Представники Хущини одразу після сесії районної ради приїхали в Ужгород до облдержадміністрації, аби відстоювати позицію жителів проти переформатування району, супереч погодженого ними і затвердженого проекту перспективного плану формування території громад Закарпатською обласною радою. Люди обурені розпорядженням Кабінету міністрів, яке оприлюднили напередодні, адже це не відповідає вимогам громади. Разом з Велятинським сільським головою ми пройшли весь шлях до об'єднання наших громад. Наші громади – це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це розвинута інфраструктура, школи, садочки, велика кількість підприємців, мінеральні води. У нас є дуже хороша перспектива для розвитку. Але дана система, яка наразі існує, робить нас жебраками. Певні сільські ради, які десь додані, десь забрані. Це стосується 8 територіальних громад сільських рад. Це Вишківська селищна, Велятинська сільська, яку по новому плану, який поданий на затвердження, йде до Хуської ОТГ. Копашниво йде до новосформованої Золотарівської ОТГ. Кошелево, Залом йде до Горінчівської ОТГ. По перспективному плану 2019 року ці всі населені пункти Кошелево і Копашниво йшли до Хуської ОТГ. Також Липча, Липовець також йшли до Хуської ОТГ. Її тепер по цьому плану вже спрямували до Горінчівської ОТГ. Делегація сільських і селищних голів, представників районної влади озвучила позицію голові Закарпатської облдержадміністрації Олексію Петрову, де вимагають не допустити утворення диспропорційних територіальних громад. Підкріпили рішенням сесії Хуської районної ради і зверненням представників місцевого самоврядування. Яким чином Копашнівську сільську раду включили в склад Золотарівської ОТГ? Ніякого сполучення ми не маємо, десь межуємо на відстані 3 кілометрів полями-чагарниками, доступу немає, ніякі ні історичні, нічого нас не поєднувало з Золотаревом, і я не розумію просто цю думку. Є деяка частина угорців, які у нас проживають на території селища, це громадяни України. Є повне порозуміння з ними, також відносно майбутньої громади. І для нас шоком стала ця новина. Ми приймаємо добровільно саме питання про наше об'єднання. Іншої думки в нас не було. Вчора дійсно це для нас була шокована така інформація. І вибачайте, але хочеться вірити, що те, що відбулося вчора, не повториться сьогодні або завтра. Що ми будемо впевнені, повернемося до своїх громад і спокійно скажемо, що все питання знято. У нас дуже багато радикальних людей, які були готові вже вчора до нехороших дій. Підтримати громади Хущини прийшли й депутати обласної ради, незважаючи на політичні переконання, за круглим столом представники обласної влади одностайні. Думка місцевих жителів мусить бути у пріоритеті. Більше всього дискусій, обговорень і притирань, і навіть чвар було у обласній раді із Захуського району. Але ми це все пройшли. І ми це все зробили так, що практично весь Хуський район залишився задоволений. Ми його розклали по кожній гривні. Ми тут всі політичні по великому рахунку конкуренти. Але тут всі зійшлися, подали всі друг другу руки і пішли працювати. Тому що ми знали, що так будуть громади працювати і так вони будуть жити. І будуть жити і розвиватися. Те, що зараз не вніс Кабмін, він практично перекроїв всі наші домовленості. Півроку місяць не подавали після перспективного плану в області. І це було, і ми все сварили, кричали один на одного, ходили, переконували. Коли ми почали рахувати, сіли, емоції утухли, і в кінцевому результаті ми прийшли до такого. Ми сьогодні просимо підтримати наші громади, так як прийняла обласна рада перспективний план. Щоб ви зрозуміли, що не дивлячись на те, яке рішення Кабмін прийме, ми на цьому не зупинимося. Ми будемо йти вас просити. Якщо потрібно, поїдемо на Київ. Ви нам підскажіть, що треба зробити, бо дивлюся, що ви нас підтримуємо, і за це велике спасибі. Але донесіть їм, що громада на цьому не зупиниться. Для чого їм зараз в області шукати такі проблеми і конфлікти між громадами і взагалі вам, як на вашій території?
Діалог Кустян з очільником Закарпатської адміністрації був конструктивним. Всі учасники зустрічі висловили свої пропозиції, також користуючись нагодою, обговорили інші проблеми громаду, вирішення яких потребують допомоги обласної влади. Була моя реакція відповідна на той проєкт розпорядження. Я все ж таки сподіваюся, що він залишився саме проєктом. Я телефонував в Міністерство розвитку громад, ми спілкувалися з керівництвом. Дійсно, є позиція, яку треба погодити, в тому числі з обласною державною адміністрацією, яка сьогодні представляє наш перспективний план, погоджений або той, що формувався на підставі волевиявлення населених пунктів Хустського району. Ми передали, я написав відповідного листа до міністерства. Сподіваюся, що нас почують. Бути почутим ось бажання жителів Хущини, люди налаштовані рішуче відстоювати позицію громад поки що в правовому полі. Тому що інакше сьогодні прямо звучали погрози про те, що будуть перекриті дороги, що будуть люди трошки радикальніше відноситися для того, щоб захистити себе, захистити свій район і захистити свій розвиток.